Давайте свої послуги дорого. Я раніше думав, що якщо буду робити знижки або продавати свої послуги дешево, то клієнти ніби будуть більш лояльні до мене, бо я їм допоміг зекономити гроші. Такий собі, знаєте, хороший дизайнер. Але насправді це все не так. Чим дорожче ти продаєш свої послуги, тим більше користі ти несеш. Тому що коли ти продаєш дешево, то клієнти це не цінують. Не твою роботу, не твій час, не твій дизайн. А ось коли ти робиш це дорого, то люди це цінують, вони це використовують, отримують результат, і ось саме тоді вони вже вдячні тобі. Тому дизайнер.